Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку від виробника ABEX Шкода Октавія Комбі. Ось вона так запакована. Такі ось коробочки, ці боксі. Оце зверху знімається чохол. Ось тут бокс зі Шкодою. Гарна моделька, мені сподобалась. По можливості я буду ще купувати Шкоди різних модифікацій. Ось запаковано, знизу ще є напис ABEX Прага, Чеська Республіка. Кара рама. Ось зараз знімемо її, з боксу витягнемо і подивимось. Ще заклеєна скотчем тут. Ось зняли ми кришечку бокса. Ось така у нас Шкода. Сучасна Шкода Октавія з'явилася у вересні 1996 року на Паризькому автосалоні. А в 97-му році вже почалося серійне виробництво. Октавія стала першою повністю новою моделлю. І після переходу фірми під контроль концерну Volkswagen. В 98-му році почалися продажі універсала, що має в своїй назві додаткове позначення комбі. Ось цю модельку ми її розглядаємо. Досить гарна моделька, мені сподобалось. Так, давайте подивимось ближче спереду. Так, фари йдуть окремими детальками. Радіаторна решітка окремою деталькою, і там є значок, логотип Шкоди. Декобраз. На номерній табличці напис «Октавія Комбі». Знизу є протитуманні фари, також вони йдуть окремими детальками зроблені. Ось. Так, дзеркала бокового огляду окремими детальками. І вгорі на даху багажник, такий пластиковий, є наклеєний, також окремі детальки. Так, диски досить гарно пророблені, колісні з отворами, видно гальмівний диск і навіть колодки видно. Ось тут ззаду вони таким помаранчевим кольором. На кожному диску посередині значок Шкода. Тут по боках йде такий пластиковий таяк молдинг. Гарно зроблений. На вікнах є профарбовані гумові ущільнення. Так, гарно на склі видно, такі чорна така рамка йде. Ось салон чорний весь повністю. Шкода, що не профарбований. Ось так вам буде, може, видно краще. Сидіння сіре, як я бачу, а все решта тут чорне. Кермо, важелі, панель приладів, там все чорне. Дзеркала мають з цього боку на
клейку з фольги що імітує дзеркало. Ось так вам видно, блистить як фольга. І так тут, з цього боку так само. Так, ззаду стопи. Окремі детальки. На багажнику напис «Октавія», значок «Шкода» і номерна табличка з написом «Октавія комбі». На задньому стеклі є щітка очищування скла. Досить гарно зроблений. Мені сподобались ці модельки. Якщо я планую їх в подальшому купувати. Тут горить також є знак «Стоп» є. На горі багажника. Гарна моделька. Зараз ми їх знизу глянемо, ще я тільки знімлю її з підставочки. Ось я її зняв з підставочки. Так, ось знизу. Так, вона зроблена досить непогано. Імітація газовивідної системи. Вона профарбована срібним кольором. Видно імітацію заднього моста, імітацію запаски. Це ось тут різні там прилади, захист двигуна. Є напис «Шкода Октавія комбі» і значок «Хонгвелл» карарама. Ось шини такі простенькі. Ось. Але зроблено досить все гарно. Так, гарна моделька. Давайте подивимось її ближче. Сьогодні на огляді в нас була Шкода Октавія комбі від виробника Абрекс. Дякую за увагу, до зустрічі.